паракорд – міцний шнур з нейлону. Раніше його використовували у стропах парашутів. Зараз він стає у пригоді як військовим, так і цивільним у різних ситуаціях. Надія займається плетінням з паракорду близько 2 років. Якщо раніше виготовляла кольорові аксесуари, то війна змінила колір на хакі. Найбільшим попитом наразі користуються військові брелки та браслети. Вони зручні тим, що у досить невеликому кількості на руці браслету може зберігатися до 6,5 метрів одноцільного дроту, який можна потім розплести та використовувати на інші потреби. Як приклад для підіймання речей, взиму як самостійно зроблені снігоступи. Якщо людина поранена, можна зав'язати і зробити так звані носилки. А також використовувати як наручники, шнурки для взуття, основу для наметів, навіть зброю. Загалом існує кілька десятків способів використання паракорду. Можливості залежать від його довжини. Це браслет, тут міститься до 2 метрів паракорду, він швидко розплетний. Це браслет, тут міститься близько до 6,5 метрів паракорду, широкий, десь 3 сантиметри завширшки. Є браслет 2,5 сантиметри завширшки, десь 3,8-4,3 метри в браслеті паракорду. Існує близько 10 видів плетіння, від яких залежить, скільки саме паракорду міститиме браслет. Це один з найпростіших. Вправному майстру на такий знадобиться 15-20 хвилин часу. Ось в нас з петлі виходить стрічка паракорду, з петлі. Це потрібно запам'ятати. З цієї сторони завжди цей шматок паракорду, він буде зверху плестися, а цей буде завжди знизу плестися. Верхній наліво, цей зверху, потім під низом, під 2 протягаємо, витягаємо в петлю. Натягуємо у зворотній напрямок, теж цей зверху, цей знизу плететься. Зробити рятувальний браслет ще більш ефективним допомагають різноманітні застібки. Майстриня рекомендує застібки саме з пластику, адже вони найбільш надійні. Отакі зі свистком. Засібка зі свистком, вона добре допомагає, коли людина знаходиться у завалі. Саме свист краще буде чутно, ніж крики людей. Це засібка з компасом, це огніво. Воно допомагає отримати вогонь та може зігріти людину та приготувати їжу дозволить. Та тут ще є свисток. Школа, де працює Надія, чи не з перших днів війни розгорнула активну волонтерську діяльність. Тут організували гуманітарний штаб, який згодом перетворився на міський територіальний інформаційний центр. Зимові речі, зараз це, звичайно, за сезоном речі, плюс це були іграшки, це були дитячі якісь кроватки, коляски, також були продуктові набори. Ось, і ми таким чином задовольняли потреби вимушених переселенців, тому що школа знаходиться в такому місці, якби центральному, і до нас дуже багато людей приходило і приходить наразі. Волонтерством займаються як освітяни, так і мешканці району. Із завзяттям тут продовжують плести маскувальні сітки. Скільки сплели за весь період, важко порахувати. Мабуть, це перевалює за 1000 вже. Дуже багата кількість була. Зараз, в принципі, тут чисто і пусто, але в той момент, в той період, це лютий, березень, квітень, у цьому приміщенні все було завалено і сітками, і тканиною, яку ми виготовляли, причому за сезоном. Колір тканини міняється. Майже кожного дня ми віддавали по 3, по 4, по 5, по 6 сіток. На вечір у нас вже були готові. Саме такими спільними зусиллями кожного дня ми наближаємо перемогу. Ксенія Клещенко, Артем Герасимов, ТВ5.